друг, вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. Став відео цьому, лайк цьому відео, підписуйся на канал та пиши коментар. В цьому відео ми продовжимо розпаковувати бокси, їх дуже багато в нас було. Ось тут буде силочка в спливаючому вікні на попереднє відео, в якому ми почали розпаковувати багато боксів. І в цьому відео ми продовжимо, тому бажаю тобі приємного перегляду. Ну що ж, якщо хто не бачив, в попередньому відео нам випали ось такі нові герої. Це ось Порядкун та Хакмен. Це два нових героя, які нам випали. А також у нас ще є ось такі от Цукрон, Гмоша, Барвнюк. Вчуля. Такий Фруктон. Авітамінос. Тонус. Погано тонус тримається на місці. Так, ось така вітамінка. Та айкюшка. Ось такі персонажі у нас є в колекції. А також у нас ще є багато повторок. Отакі ось. Один Цукрон, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось такий Барвнюк є. Ось такий Фруктон. Айкюшка. Та ось таких два тонуса ще запакованих нових. Тобто ось це все, що знаходиться отут зліва, друзі. Не забувайте про конкурс, який триває на моєму каналі. Хто хоче поучаствувати в конкурсі на розіграш цих повторок, плюс які нові повторки додаються з цього ящика, який ми будемо розпаковувати, обов'язково я розіграю. Як мінімум, друзі, умови, потрібно як мінімум 20 учасників, щоб розпочати цей конкурс. І цей конкурс я проведу 10 березня. Так, набереться 20 учасників, як мінімум. Я проведу 10 березня, розіграю. Буде 3 призових місця. Хто перше місце посяде, отримує 5. От, бусім, 1, 2, 3, 4, 5. 5 різних із повторок героїв. Хто посяде друге місце, отримує 1, 2, допустим, 3. 3 іграшки. І хто третє місце, отримує будь-яку одну. Ну, обов'язково в кожного призового місця першого, другого, третього буде ось такий Цукрон. Тому ось такі умови конкурсу. А ще також потрібно поставити під останніми відео, останніми 10 відео лайки та не забувайте про коменти. І все, в принципі, такі умови конкурсу, тому давайте перейдемо до розпаковок. Ну що ж, ось така у нас є коробочка, друзі. Там ще ось, дивіться, скільки є. 10 ящичків. І давайте з них витягнемо ще пару. 1, 2, 3 і такі 4. Ось таких 4 бокса. А ладно, давайте 5. Ось ще один достанемо. І ось таких 5 боксів ми сьогодні. 5 боксів ми сьогодні ось таких ось відкриємо. Тому, можливо, додаються якісь нові, яких нас нема, або повторки до тої кількості, і які я буду розігрувати. Ну що ж, давайте відкриємо. Чух. Ось така коробочка крута. Розриваємо її. Так, ось тут нас чекає класична равлик з маком, яблуки та груші. Та всередині. Вау, тут нам ще один випав. Авітамінос, друзі, який у нас уже ось є.
Тому він йде до повторок. І, звичайно ж, це піде він в розіграш. Так, і ось такий вкладиш. Ось такий вітамінос є, барвнюк, гмоша. І цукру нам ще не вистачає по жираки, доктора є тахімози. А з цієї сторони у нас вітамінка є. IQ-шка, фруктон і тонус. Так, нам не вистачає смакулі, не вистачає фрешмена і бобцелота. Звичайно, не вистачає нам самого головного доброго персонажа, який бореться з злом з цукроном. Так, давайте відкриємо ось таку колекцію, колекція професій. Із колекції професій в нас є так, ось вчуля, є впорядкун і є хакмен, так? Так, ось вони. Хакмен і впорядкун. І ось ця вчуля. Тобто нам ще треба 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще 7 потрібно. Всього їх 10. Так. Там 14 в колекції добро проти зла, а тут 10. Так, якось коробка трохи погано відкрилась. Так, ось така йде в нас. Яблуко-груша. Бачите, не всі однакові яблуко-груша. Вони йдуть великі. Так. І давайте дістанемо іграшку. Хто там в нас є? Оу, знову повторка, друзі. Так що у нас ось такі вже є. Тому піде на розіграш, друзі. Ось ще одна плюс до розіграша. Не забувайте про конкурс. Поставити лайки та коментарі під останніми 10 відео. Набрати 20 мінімум учасників. І це все до 10 березня. 10 березня я рандомним шляхом розіграю це. І буде 3 призових місця. Так, наступний. Це у нас цукрон проти боба. Це добро проти зла з смаком банана та яблука. Ось такого зеленого кольору. Нас зустрічає ось таких два одиноких рола. І всередині має бути іграшка. Вау, друзі! Нам випав нова іграшка. Круто! Це фрешмен. Фрешмен – це ось такий. Це, напевно, якесь манго, напевно, так? На пальці він тримає, дає лайк. Лайки цьому відео, друзі. І він тримає яблучко в червоному плащі. Це кращий друг бобцелота. Бачите, він також в червоному плащі. Ну, круто, ми маємо ще одну нову іграшку до колекції. Ну, все. Так, давайте відкриємо ось цю фіолетову колекцію професій. Професій. І чи вдасться нам знайти ще одного нового героя. Так. Нічого собі, дивіться, тут ще якийсь штрих-код приклеєний. Штрих-код. Перший раз мені випадає на пачці такий штрих-код. Друзі, напишіть в коментарях, чи вам випадав такий штрих-код на пачці. Так, і хто там? І знову повторка, друзі. Шкода. Знову повторочка, і як ви бачите. Жаль. Така у нас вже була. Ну, нічого, друзі, ось такий йде в порядку, в повторки, і ви будете мати можливість його виграти. Тому відкриваємо ще одну. Це добро проти зла. Смак яблука та груші. Чим більше повторок, друзі, тим краще для вас, тому що ви можете їх виграти. Так, ось така класна. Уже без штрих-коду. І так, і а там іграшка. Вау, друзі! Круто, на кінець нам випав бобцелот. Я так його хотів. Це ж головний, так би мовити, опонент добра, який протистоїть головному опоненту зла.
в нього є своя армія, в Цукрона є своя армія, і ось вони зустрілись взглядами у битві проти цукру. В нього щиток і намальоване яблуко. Круто, друзі, круто. На кінець нам випала ще одна іграшка з колекції неповторок. Ну що ж, отакий вийшов класний випуск. На останній коробочці нам випадає ще одна. І можна підвести і то, що нам випало ось ще дві нових іграшки і три повторки, друзі. Три повторки це ось нам випав. Як це він? Авітамінос, Айкюшка і в поряд Кун. Ось цих три іграшки додаються до тої колекції і йдуть на розіграш. А ось цих двоє йдуть до моєї колекції Бубцелот і Фрешмен. А також ось така пачка класних смаколиків. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково. Рекомендуйте друзям 20 учасників до 10 березня, і я розіграю ось ті всі повторочки між вами. Можливо, буде більше призових місць, можливо, я зроблю на кожному перше, друге, третє місце, кожному по 5, в залежності від того, наскільки буде багато повторок, і тоді все розіграємо. Тому з вас дії, і з мене також дії. Все, до нових зустрічей. Пока.